Якщо від, власне, детального я про Японію, так, перейти до глобального, я зараз про саміт групи 20, тому що тут теж можна там і Китай згадувати, і Індію можна згадувати. Китай і Індію, до речі, зв'язця, на жаль, з Росією. Знову ж таки, оте спільне комюніке, на яке вже відреагував наше Міністерство закордонних справ в особі речника Ніколенка, що, ну, в принципі, все окей, але в плані агресії Росії проти України, так, і його фактичного визнання, ну, повний провал. Спілкувались буквально скільки, ну, десь годинку тому з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента, і про цю тему у тому числі, про групу 20. У нього тут, направду, оптимістичні висновки, навіть виходячи з комюніке. Що скажете ви про зустріч цю? І, власне, про гру того ж самого Китаю, який ми вже згадували, але в контексті Японії. Пане Ігорі, давайте з вас. Ну, дивіться, від цієї зустрічі просто не треба було багато чекати. І, в принципі, ми це чудово розуміли. Тому її не можна назвати якоюсь провальною. І, те, що там буде дуже розпливчасте комюніке, було зрозуміло від самого початку. Тому що Індія, як країна, яка приймала цю зустріч, вона хотіла отримати якийсь фінальний документ, який би не розсварив всіх присутніх, і вони могли це записати собі, ну, в плюс, як країна, яка все це організовувала і яка претендує не на регіональне, але в тому числі певною мірою на глобальне лідерство. Вони через цей беззубий, дійсно безбарний документ, ну, мабуть, цього, ну, домоглися. Хоча там є пару пунктів важливих з точки зору дотримання територіальної цілісності, суверенітету, невикористання ядерної зброї, терористичних атак на об'єкти критичних. Але воно таке розмите. Розмите. Але це було очікувано. Більше того, від спочатку взагалі було очікування, що це жодним чином не буде згадуватися, і Україна взагалі не буде фігурувати. Просто частина країн, які туди приїхали, які є нашими партнерами, вони сказали, ні, ну так не вийде, треба все одно якось хоча б про це згадати, хоча в кулуарах про це говорили набагато більше, і нас набагато більше згадували. Тому взяли таке дуже компромісне рішення, але ж питання не в цьому, питання в іншому. Питання в тому, що насправді той же неприїзд Сі Цзіньпіня, наприклад, він пов'язаний в тому числі з тим, що, ну, там є в них чисто китайсько-індійські моменти, і багато, і про спірні території, і про успіхи Індії в космосі, і відсутність таких успіхів у Китаї, і у Російської Федерації, зрозуміло. Але Сі Цзіньпінь, кажуть, ну, він дуже занепокоєний, Китай занепокоєний тим, що за останні буквально місяць, десь півтора, інтенсифікувалися якраз взаємовідносини між Індією і Сполученими Штатами, в тому числі по питанню України. Тобто Індія, да, вона поки публічно зберігає таку відсторонену позицію, але робота і серйозна комунікація там іде. І Індія, в принципі, більше схиляється в бік саме країн, які підтримують Україну, з однієї простої причини. На відміну від Китаю, Індія є розвинутою демократією. Причому демократію достатньо високого гатунку. Да, вона не настільки стабільна не з точки зору авторитарних тенденцій, а з точки зору просто, ну, масштабів території, кількості етносів, які там проживають. Але з точки зору взагалі демократії, це достатньо розвинута країна. І в цьому контексті в неї, та й за великим рахунком, в перспективі немає вибору, куди рухатися. Вона буде, звичайно, більшою мірою орієнтуватися на західний світ. І оці моменти, вони є важливішими. І важливіше буде, що ми побачимо потім, коли всі роз'їдуться, а будуть прийматися якісь рішення або не прийматися з боку тієї ж Індії в контексті взаємовідносин з Російською Федерацією.